Доброго ранку. В студії новин Андрій Пантів. Вітаю вас. Відсьогодні в Івано-Франківську та області всі навчальні заклади та дитсадки зачинені на карантин. В Івано-Франківську він триватиме до 22 березня. Таке рішення ухвалили вчора на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міськвиконкому. Такі заходи для того, щоб не допустити поширення коронавірусу в місті, говорить міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Можливо, ці заходи вони є превентивні, так. Але для нас люди це найважливіше. Нехай ми себе обмежимо на декілька днів, але перебудемо той страшний вірус, який справді є сьогодні розширений в Європі. Також вчора відбулося спільне засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій та тимчасової обласної протиепізіотичної комісії, де після отримання розпорядження Кабміну запровадили карантин у всіх школах, дитсадках та закладах профтехосвіти області до 3 квітня. Такі ж заходи будуть рекомендувати вишам. Цю інформацію нам підтвердив директор департаменту освіти та науки облдержадміністрації Віктор Кімакович. А я нагадаю, вчора на урядовому засіданні вирішили запровадити карантин по всій країні. Такий план затвердили, щоб уникнути можливого поширення коронавірусу, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Запланували також додаткові видатки. Йдеться про 100 мільйонів гривень, щоб, зокрема, докупити інфрачервоні термометри та засоби індивідуального захисту від інфекцій. Відсьогодні на тижневий карантин закриють усі школи, дитсадки та виші у Київській, Одеській, Вінницькій та Закарпатській областях, Полтаві, сусідньому Львові, Житомирі та Миколаєві. На квітень перенесуть усі пробні зовнішні незалежні оцінювання. Також заборонені всі масові зібрання, де присутні понад 200 людей, крім держзаходів. Спортивні змагання повинні проходити за дозволом міжнародних організацій та без глядачів, а також заборонений експорт засобів, які можуть знадобитись для боротьби із коронавірусом. Близько 50 представників обласної організації політичної партії «Національний корпус» вчора пікетували управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області з вимогою чесно розслідувати та покарати винуватця шантажу. Про це повідомив голова обласної організації «Нацкорпусу» Сергій Сивачук. За його словами, вийшли, бо вимагають розслідувати тиск на представницю «Нацкорпусу», який у соцмережі «Інстаграм» буцімто чинив на неї співробітник Служби безпеки України. Каже, що у 20-х числах шантажував дівчину її особистими фотографіями. Приватні відверті фото, загалом нічого такого суперпікантного, єдине, що ці фото ніде ніколи ніким не публікувались. Проте, тим не менше, він якимось чином ними заволодів і спробував шантажувати дівчину цими фотами, фото як компроматом, і вимагав взамін на неопублікування їх в інтернеті інформацію про Національний корпус, конкретно про внутрішні процеси, що планується. До представників Національного корпусу вийшов представник обласного управління Служби безпеки України, який запевнив, що з цього приводу буде проведено внутрішнє розслідування. Ну і мандрівну виставку однієї картини «Панно біле і чорне» художника Михайла Жука відкриють сьогодні о 15-й годині в Музеї мистецтв Прикарпаття. Це картина з приватної колекції одесита Тараса Максимюка. Цей унікальний твір експоновано у кількох містах України – у Києві, Житомирі, Одесі, Хмельницькому, Вінниці, Рівному, Луцьку, Львові, Чернігові, а також у Нью-Йорку і Чикаго, що в Сполучених Штатах Америки. Виставку організовано спільно з Одеським обласним відділенням Українського фонду культури, Одеською обласною організацією Національної спілки художників України та Одеським українським культурологічним музейно-виставковим центром «Тарасів дім». Про автора картини Михайла Жука розповість директор Музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. Визначного такого художника Михайла Жука, який минулому сторіччі був визначним таким модерністом в українському мистецтві. Він вчився і працював і в Києві, і в Одесі свого часу, Краківську академію закінчував, Московське училище рік там два працював, вчився також. І дуже його роботи такі і на тему, і на спосіб, і на манеру, і на стиль дуже потужні. Наразі це всі новини. Для вас працював Андрій Паньків, а надалі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами.